1 липня 2015 року послуги, які надають житлово-комунальні підприємства Рівного, подорожчають, зазначив на засіданні міськвиконкому начальник управління економіки міста Микола Кирея. Відтак, рівняни, які проживають у багатоповерхівках з ліфтами, будуть платити за послуги ЖКП на 17% більше, а без них – на 10%. Більше того, за словами міського голови Володимира Хомка, президент України підписав закон, завдяки якому кожен українець, мешканець будинку, може відмовитися від послуг ЖЕКів і вибрати іншу організацію. Для цього лише потрібно зібрати 70% мешканців, проголосувати, оформити документально і вибрати собі ту організацію, яка надає послуги краще і дешевше. Проте тепер єдиним власником будинку і все, що в ньому знаходиться, стають мешканці. Ні місто, ні область, ні держава до вашого багатоквартирного будинку ніякого відношення не має. А відповідно, єдиним джерелом утримання будинку є тільки плата, зібрана з мешканців. Все. Ніяких більше джерел. Скільки зібрали, на то й зробили. Не зібрали, не зробили. Відповідальність за стан будинку покладається відповідно цього закону на мешканців будинку. Також очільник міста додав, що ЖЕКи як структури взагалі зникнуть. Я бачу вже наперед, як сказати в українській, не можу, печальну судьбу ЖЕКи. Це я точно бачу. Точно бачу. Я ЖЕКи це колись проводив нараду, всіх попередив. Тому що я думаю, на протязі року-півтора ЖЕКи як господарюючий суб'єкт, в тому вигляді, як він є, щезне з лиця землі. Як би це комусь сподобалося чи не подобалося, закон підписується. Обговорили на засіданні міськвиконкому і долю тимчасових споруд. Адже у Рівному і досі існують незаконно встановлені кіоски. Мова йде про тимчасові споруди на вулиці Фабричній, Шухевича та Льонокомбінатівській. Натомість міський голова згадав про гаражі на вулиці Млинарській і сказав, що дає 10 днів для того, щоб комунальники їх демонтували. Згадали на міськвиконкомі і про довгостраждальний електронний квиток. Володимир Хомко заявив, що корейці здулися. І навіть запропонували, щоб ми внесли у статутний фонд фірми «Наше тролейбусне управління». Тобто заложити своє тролейбусне управління за їхній бізнес. Ну що я, скажіть, з головою мене, слава Богу, все в порядку? Це через півроку ми тролейбусне управління бачимо, як вуха без зеркала не буде. Безумовно, я це відмовив. Я корелюю свою діяльність, корелюю з різними спецслужбами, з різними структурами, які мене поправлять. Але на авантюру я, очевидно, не піду. Проте очільник міста запевнив, що це не повинно бентежити рівнян. Адже на ринку існує щонайменше десяток фірм, які готові взятися за цей проект. Похвалив Володимир Хомко і громадське формування СОМ, які допомагають правоохоронцям, назвавши їх дисциплінованими та пообіцяв фінансувати їх в першу чергу. На сьогодні формування налічує 214 осіб, і кожен з них має відповідну форму. Зоряна Жичук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.